вчора ввечері, за українським часом пізно ввечері, Джо Байден оголосив про своє рішення зняти свою кандидатуру із президентської гонки. Відповідного листа він опублікував у соцмережі X, яку раніше ми знали як Twitter. Ну і треба сказати, що таке з одного боку дуже очікуване рішення, мабуть, не тільки для Сполучених Штатів, а й для всього світу, як не дивно, стало шоком та несподіванкою для самого ж Білого дому. Принаймні, як пише Нью-Йорк Таймс, найвище керівництво апарату Байдена було проінформовано про те, що він завершує свою передвиборчу кампанію всього за хвилину до того, як він оголосив про це у, власне, соцмережі X. Демократи, знову ж таки, як пише американська газета, були буквально шоковані цією новиною. Як би там не було, тепер балотуватися замість Байдена збирається чинна віце-президентка США Камала Харріс. А вона вже заявила, що має намір виграти номінацію від Демократичної партії на посаду президента, а Байден її підтримав. Сьогодні я хочу запропонувати свою повну підтримку і схвалення Камалі як кандидату від нашої партії цього року. Демократи, настав час об'єднатися і перемогти Трампа. Зробімо це. Підтримали Гарріс так само і подружжя Клінтонів, важковаговики, можна сказати, Демократичної партії. Екс-президент США Білл Клінтон та його дружина, колишня держсекретарка Гіларі Клінтон у спільній заяві повідомили, що готові зробити все можливе для майбутнього президентства Гарріс. Ми приєднуємося до мільйонів американців у подяці президенту Байдену за все, чого він досяг, постійно відстоюючи Америку. А його полярна зірка завжди була найкращим для країни. Ми маємо честь приєднатися до президента у підтримці віцепрезидента Гарріс і зробимо все можливе, щоб підтримати її. Але інший, теж дуже впливовий демократ, колишній президент США Барак Обама, не підтримав кандидатуру Гарріс та виступив за відкритий процес праймеріз Демократичної партії на з'їзді наступного місяця. Я маю надзвичайну впевненість у тому, що лідери нашої партії зможуть створити процес, в результаті якого з'явиться видатний кандидат. Тож остаточно ця інтрига буде знята лише після з'їзду Демократичної партії, який, нагадаю, пройде з 19 по 22 серпня. Але, до речі, щодо Барака Обами, то напередодні, зокрема, Associated Press писали про те, що якраз уже буквально за 2 чи за 3 дні до фактично ухваленого Байденом рішення, саме Обама доєднався до такого тиску і закликів всередині Демократичної партії до Байдена, власне, зняти свою кандидатуру. Ну і Барак Обама, як дуже впливовий демократ, фактично, можливо, відіграв і свою роль, скажімо, точно вніс свою лепту в ось напередодні ухвалене рішення Джо Байдена таки знятися із президентської гонки. Але як би там не було, повертаємося поки що до Камали Харріс. Вона демонструє, треба сказати, дуже непогані результати вже. Менш ніж за добу їй вдалося зібрати рекордні понад 55 мільйонів доларів на передвиборчу кампанію після того, як Байден оголосив про вихід із перегонів. На платформі для зборів ActBlue можна побачити, що це дійсно рекордна сума всього 2024 року, яку вдалося зібрати за один день. Ну і тепер на порядку денному демократів ще одне дуже важливе питання. Кого Гарріс потенційно могла би запропонувати на посаду свого віце-президента? За словами людей, знайомих із внутрішньополітичними дискусіями, наразі є декілька кандидатур на посаду віце-президента. Вони можуть обійняти цю посаду, якщо самі не претендуватимуть на президентське крісло. Уточнює Reuters, яке повідомляє, що зараз є 7 претендентів. Отже, губернатор-демократ штату Кентуккі Ендрю Бешер, який побудував успішну політичну кар'єру в переважно республіканському штаті. Він пишається своїми досягненнями у створенні робочих місць, підтримці державної освіти та розширенні доступу до охорони здоров'я. На посаді губернатора він наклав вето на закони про заборону абортів та гендерно підтверджуючу допомогу для трансгендерної, молоді. Хоча ці вето й було згодом, зрештою, подолано республіканським законодавчим органом. Далі, губернатор Північної Кароліни Рой Купер теж
розглядається зараз як можливий кандидат у віце-президенти. Він отримав похвалу від демократів за особливу увагу до економічного розвитку, а також за високі рейтинги схвалення в політично-конкурентному штаті, який голосував за кандидата від республіканської партії Трампа і у 2016-му, власне, і у 2020 роках. Ще один кандидат потенційний – це губернатор Пенсільванії Джош Шапіро. Він обійняв посаду лише минулого року, проте вже вважається такою висхідною зіркою, можна сказати, демократичної партії на національному рівні. Він має юридичну освіту та досвід роботи генеральним прокурором штату. Шапіро також має багато перемог над республіканцями на виборах у штаті, який, на думку демократів, є ключовим для перемоги на виборах у листопаді. Далі можна тут говорити про міністра транспорту Сполучених Штатів Піта Бутіджеджа, який брав участь у президентських перегонах у 2020 році. Згодом він таки підтримав президента США чинного Джо Байдена і був обраний до складу уряду нової адміністрації у 2021-му. В минулому він також колишній мер Саут-Бенду, це штат Індіана, і там він має потужні зв'язки у цьому критично важливому для демократів штаті. Крім того, сенатор США Марк Келлі має популярність серед еліти демократичної партії за поміркований підхід у штаті Аризона, який традиційно підтримував республіканців. Він колишній капітан військово-морських сил і астронавт, також є чоловіком членкині Палати представників Гебріель Гіффордс, яка була важко поранена під час стрілянини у 2011 році. Боротьба зі збройним насильством є головним питанням передвиборчої кампанії для демократів, тому це, власне, і важливо. Далі рухаємося. Мільярдер і губернатор Іллінойсу Джей Бі Пріцкер виявився головною силою у демократичній партії, використовуючи свої фінансові ресурси від мережі всесвітньо відомих готелів Хаят. Він також допомагає провести з'їзд демократичної партії, який відбудеться наприкінці серпня в Чикаго. І ще тут важливо згадати про губернаторку Гретхен Вітмер, яка створила міцну базу підтримки в своєму штаті Мічигані, спираючись на прямий підхід і нагальні проблеми, як стверджується. У 2020 році її розглядали як кандидата на посаду віце-президента перед тим, як Байден обрав Гарріс. Крім того, вона була головною прихильницею переобрання Байдена. Тож маємо ось таких 7 ключових кандидатур, які зараз обговорюються в американській пресі, і, зокрема, про них написав Reuters. Але от Wall Street Journal тим часом повідомляє, що Гарріс уже поговорила щонайменше із 3 потенційними кандидатами у віце-президенти. Камала Харріс, яка, власне, оголосила про намір змагатись за посаду президента, провела вже телефонні розмови із 3 потенційними кандидатами. І за даними американського видання, зокрема, розмови пройшли із губернатором Пенсільванії Джошем Шапіро, губернатором Північної Кароліни Роєм Купером та також губернатором штату Кентукі Ендрю Бешером. І, власне, це от 3 перші кандидати, про які я говорила. Можна сказати, 3 пріоритетні кандидати на можливе віце-президентство при президенті Камалі Харріс. Зазначається, що Шапіро і Купер, які публічно підтримали кандидатуру Гарріс на посаду президента, очолюють ключові штати, де під час виборів точиться зазвичай найбільша боротьба між демократами та республіканцями. Раніше вони були союзниками президента США Джо Байдена і його компанії. Водночас уже Бешер привітав Байдена з його рішенням вийти з президентських перегонів, але не уточнив, чи підтримує Гарріс як кандидата на заміну. За інформацією CNN, всі 50 голів штатів Демократичної партії підтримали Камалу Харріс як нову кандидатку у президенти США від Демократичної партії. Тому, власне, дійсно, у неї всі шанси, власне, очолити, принаймні стати, так, от виграти номінацію від Демократичної партії. Тому от варто дізнатися, що ж взагалі відомо про Камалу Гарріс, що ми про неї знаємо, як про ймовірну кандидатку в президенти, власне, Сполучених Штатів. Отже, Камала Гарріс народилася в місті Окленд, штат Каліфорнія, в сім'ї економіста з Ямайки та вченої з Індії.
Вона закінчила університет Говарда та коледж Каліфорнійського університету, має економічну і юридичну освіти. У 1990 році почала працювати помічницею окружного прокурора в Окленді, а у 2004-му стала першою жінкою, яку обрали окружним прокурором у Сан-Франциско. За перші 3 роки на посаді кількість вироків у місті зросла із 52% до 67%, це важливий показник. Там вона пропрацювала 6 років, перш ніж її обрали генеральним прокурором Каліфорнії. На цю посаду її, зрештою, переобирали двічі. У 2016-му Гарріс стала сенаторкою від Каліфорнії. ЗМІ пишуть, що Гарріс привернула увагу під час допитів посадовців адміністрації Трампа. У 2020-му вона балотувалася в президенти, але зрештою стала віце-президенткою США. Це перша темношкіра жінка на цій посаді. Джо Байден залучав Гарріс для врегулювання якраз міграційної кризи. Також вона виступала за захист репродуктивної свободи, маючи на увазі захист прав американських жінок на аборт. Ну і крім того, на посаді вона займалася зовнішньою політикою, здійснивши більш ніж 10 закордонних поїздок, в тому числі й до України. Загалом вона провела зустрічі, як пишуть американські ЗМІ, з більш ніж 150 світовими лідерами. Саме відсутність міжнародного досвіду став одним із факторів, які зашкодили їй стати кандидаткою в президенти у 2020 році. Тож тепер можна впевнено сказати, що це вона надолужила. Ну, а щодо України, то для нас важливо, що Камала Гарріс засуджувала російську окупацію Криму та частини українського Сходу. Після повномасштабного вторгнення вона заявила, що українці борються за захист демократії, свободи і територіальної цінності і обов'язково переможуть, як вона сказала. Також Гарріс активно критикує затримку допомоги Україні, зокрема, коли це відбувалося в Конгресі, вона була критиком цього процесу. Ну, а влітку так само вона представляла Сполучені Штати на саміті миру в Швейцарії, куди, нагадаю, не поїхав Джо Байден, якраз через заходи, пов'язані із президентською кампанією. Ну, але, як бачимо, все це було намарно.